Михайло Стельмах Лісова казка У зеленому полісі, біля самого узлісся, жив та був собі лісник. Дуже славний чоловік. Він любив свій край співучий. Він ростив під самі тучі, берест, сосну і дуби і вчив діток збирать гриби. А зимою в дні холодні. Підгодовував голодних лосів, кізок і зайців, і синичок, і щеглів. Тож тому і звір, і птаство, лісове усе багатство, що жило в лісах з добром, мало дружбу з лісником. В лісника була дружина, і гарна лялечка Марина був і півень, шпори мав, їв за трьох, за трьох горлав. А огладить він шуліку то як гримне кукуріку, так шуліка геть звідсіль утікав за кілька миль. Боронив наш півень квочок, їх синів і їхніх дочок, і за це пташиний рід шанував його як слід. Був і качур, звався основа, цей удавсь вивчати мови, і на всіх мовах він у смак говорив. Так-так, так-так. Був також баран Рахуба. Не баран, а добра шуба. Він на бійку завжди біг, та чогось лишив свій ріг. Другий ріг беріг Рахуба, Ще й повчав усіх крізь зуби. Головне на голові роги гнуті і криві. Був і Мурчик, губка Ласа цей любив сальце і м'ясо. Та й сметану уживав, гарний смак наш мурчик мав. Так зате у хаті хижі не було й одної миші. Мурчик дружбу мав з рябком, а як спав, то спав клубком. А рябко завжди на дворі, довгі ночі у дозорі. Спать рябкові не з руки, бо не сплять вночі вовки. Вже не раз вони із бору добиралися до двору. Щоб вчавити щось собі на вечерю чи обід, А найбільш із них старався із гинцем і плазом крався До телят і до овець лютий вовк, що звавсь хапець. Він залазив у кошари, він вдирався у отари і з під носа вівчарів ніс поживу до борів. Ніс її своїй вовчиці, рудобровій молодиці, В лісі клав м'ясце на пень, паював його весь день. Цей хапець точив вже зуби й на безпечного рахубу, що надіявся на ріг, і щодня на випас біг. Він любив траву з росою, і чи долом, чи горою відбивався від овець. Тут його й засік хапець. Причаївшись біля дуба, довго звір чекав Рахубу, дочекався, ззаду впав, а Рахуба закричав Вовк ошкірив жовті зуби, пізно вже горлать, Рахубо, щоб не втрапить в зуби нам думать треба й баранам. Кинув ношу вовк на спину і щосили з нею двинув прямо, прямо, прямо в ліс. Та негадано спинивсь, бо рябко вчепився в ніс. Має біль тяжку вовчисько, кров йому юшить і застогнав, завив хапець. Це, здається, вже й кінець. Що ж робить, прийшла розплата за телята, за ягнята, за злодійство, за розбій? Вік минув у цьому мій. Скинув звір з спини рахубу, а той рогом в бік вовчугу. Я зломлю і другий ріг, Щоб напасник трупом ліг. Лапи вовк підводить вгору. Я і так загину скоро. Змилостивтесь, не чавіть, бо останню чую мить. Дайте любі, хоч годину, я провідаю дружину, потім ляжу десь на пні, От і буде по мені. Та вмирать не думав злодій Переляк його проходив, вовк сплітав словесну сіть, Щоб рябка розжалобить. А рябко наш був добрящим, так повзе у ліс ледащо, та згадаєш ще розбій вік коротким стане твій. Стогне вовк, повзе із лугу. Та не кається злодюга, ще прийде мій хитрий час. Доберуся я до вас. Моя помста буде повна, полетить з вас шерсть і вовна. Злиться, стогне, крекче звір, і пласком вповзає в бір. А в цей час рябкора Хубі причесав зім'яту шубу, сльози витер, обійняв. І сказав ласкаво Гав, ти ж, мій друже, бережися, бо полісся є полісся, і який з того толк, як тебе задушить вовк. В тебе ж є дрібні ягнята, що так люблять свого тата. Ти задумайся хоч на мить, як діткам без тата жить. З цієї мови у рахуби аж засіпалися губи. Страх, як він любив діток, сам водив їх в дитсадок. Та була й морока з ними, з непослухами такими. Це ж нікому не секрет, заманулось їм в балет. Бо гарненькі мали ніжки, танцювали щось там трішки. Ну й танцюйте карапет, і не пніться у балет. Хто ж балет ягнячий бачив, а ягнятка, як заплачуть, нам казав про нього лис. І нас запрошував у ліс. Був би вам балет у лиса, тільки б ніжки зосталися. Бач, як хитро курохват підкотився до ягнят. А в ягнят мізки ягнячі, за танцюльками аж плачуть, їм би тільки скік та плих і не квапляться до книг. Це згадав баран і каже Ще є в нас личина вража. Вкорочу йому я дні, як пособиш ти мені. А в цю пору до них з двору двиготять через обору, не жаліючи чобіт, качур, півень, сірий кіт. Придвигтіли, пораділи, славно вовка ви побили. От історія яка. І півень вдарив гопака. Муркнув кіт. Прорік, одначе Що ж на це нам скаже качур? Довго думав мудрий птах. І сказав так, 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 так. Як гуртом будем триматись, то здолаєм різну напасть. Про це пишеться і в книжках. Так і так, так і так. Кіт аж нявкнув О, такої! Качур має бочку лою. Йому доля дала хист, а мені не хист, а хвіст. Розсмішила всіх ця мова. Уклонився всім основа, та й пішли вони в п'ятьох рвати лялечці горох. Бо малесенька Марина брівки чорні, очі сині, хоч і ходить вже на двох, та не знає, де горох. В цю годину вовчі ноги ледь добрались до барлоги. Та не лізе в лігво вовк, бо який із цього толк не приніс вовчиці м'яса. А вона до нього ласа, ще дивись штовхне, як слід, що прогавив їх обід. Сумно ліг вовк на гіляки і заскімлив не борака, бо ж болів і ніс, і бік ледве кості доволік. От аби його вовчиця хитрувата чарівниця без гарикання і зла хоч би кістку принесла. Ще й зеленкою змастила вовчий ніс і вовче тіло. Та й сказала б, як колись Любий вовчик, пригорнись. Та не та тепер вовчиха, До ріка ведмедем злиха, в нього те, у нього се, в нього лис гусей пасе, єсть він м'ясо кожен ранок, їсть пахучий мед з дуплянок, їсть і рибу із ставків, бо досяг ведмідь чинів Хоч ти й заздрісна у мене, все ж приходь, жона до мене. Та спокійно спить вовчиця на перині, у світлиці сниться кендюх їй, балик, і старий роздертий бик. І гусята, і телята, і півники, й поросята, і запасець свіжини у вовків і вовчі сни. От прокинулась вовчиця треба чимсь би поживиться. Хоч би щось прийшло зі снів, хоч би півник залетів. Та порожньо так в оселі, Що хоч пір я їж з постелі, бо який закон вовків що хапнув, те все й поїв. І тому іноді густо, а іноді зовсім пусто, хоч тоді на місяць вий тільки з того толк який. Враз почувся стогін зверху. Певне, це баран без верхи доживає вік на пні. Що б це почать мені? В барана смачна печінка, варта шана й селезінка, а найкраще це шашлик, вовк її до нього звик, Тільки де дістать вугілля, браги й пива на похмілля, Щоб дурманився дурман, бо у неї муж гурман. І радіючи, вовчиця закружляла по світлиці, у люстерко блим і зир, та й з нори шугнула в двір, і відразу остовпіла Світку, любий, світку милий, в неї згинув чоловік ліг, як м'ясо на шашлик. Ось тобі і сподіванки, на шашлик і на забаганки, і на різний там дурман. Умирає вовк від ран. Чоловіче мій, дружино, та невже мене покинеш? Не покину, схлипнув вовк, Хто ж тебе отак притовк? Притовкли, дружино люба, пес рябко й баран, рахуба. Барана до тебе ніс, а рябко вчепився ніс. Здивувалася, вовчиця, рудоброва молодиця. Світ такого не видав, щоб вовка баран здолав. То він був із псом на пару, але їм ще буде кара. Ти щось жінко їсти дай, так охляв, що не питай. Чоловіче мій, дружино, нема в хаті ні шерстини, то ведмедя я мотнусь, чимсь у нього розживусь. Вовка всього покривило не ходити до бурмила. Нам з тобою не з ноги знов залазити в борги. М'яко вміє він послати, гарно буде частувати, а вже потім за процент пограбує нас ущент. Ти безклепкий, чоловіче, ти добра собі не зичиш? От повір мені, не здря я мотнусь до владаря. Ще з високого порога упаду ведмедю в ноги, далі річ піде така, як позбавитись рябка. Це сказала і в світлицю треба ж взутись в ногавиці, шубку кинуть на плече, хоч на дворі і пече. Десь годину господиня ворушила все у скрині і зітхнула Муж не роб, не старавсь на гардероб. Далі мордочку умила, два рум'янці начепила, вії, брови підвела й до ведмедя помила. От уже і хату видно, де ведмідь живе самітно. Ще з вікна владар лісів гостю бажано уздрів. Бач, як чеше позичати, щось на з'їжу чи нашати. Видко добре вже пече, сам собі ведмідь рече. Що ж, приходь, зустріну гоже, почастую всім чим зможу, а процент злуплю такий, що кум вовк продасть і кий. Та й матнувся в закапелки по ножі й по виделки. Далі витягнув м'ясця і налив у жбан пивця. Як війшла вовчиця в хату, стала плакати й ридати, в ладареві на поділ сльози й туш течуть навпіл. Хто тебе зобидив любко? Я із ним розправлюсь хутко. Ворог твій, це ворог мій. І ведмідь вовчиці звій витирати став вологу. Так то ворог наш, не От сідай за стіл мерщій, говори та їж та пий. Я ж зготую зараз каву і привітницю лукаву, як одну з найкращих дам, він веде до столу сам. Сам присунув їй м'ясива, сам налив їй кварту пива, сам приніс із льоху сік і свіжісінький щільник. Вмів ведмідь із себе вдати не когось. А, демократа, та щоночі скільки сил грабував бурмило бджіл. Хоч в ніби запросто пригощає милу гостю, а у книжечці своїй пише він рахунок їй. Біля м'яса, біля сала все вовчиця розказала: Як брехала на рябка, не жаліла язика. На брехню своєї гості проревів ведмідь у злості. Я рябковій барану оголошую війну. Обтрусило небо зорі й народило день прозорий, Річка гупнула веслом, Встало сонце за селом. Встала й лялечка Марина, чорні брівки, очі сині, гарно вмилась, одяглась, за ворота подалась. Ти куди зібралась, дочко? Вийшла мама із садочка. Я до сонця хочу йти, то ще трішки підрости, бо до сонця йти далеко. От ходімо до лелеки, бачиш, він стоїть з дітьми. Підійдемо до нього й ми. Він давно вже обіцяє, що нам братика придбає, а родині лісника конче треба хлопчака. Та й пішли матуся й доня до лелеки в оболоню, хай він гарного синка дасть родині лісника. Саме в цю спокійну пору обережно до обори підійшов із лісу лис, Він в зубах бумагу ніс. На якусь на п'ять початок, бо в ведмедя був порядок, як серйозне щось почать, у папір тисни печать. От так диво, що у звіра у зубах не м'ясо й пір'я, це ж з яких подумать пір, споживає лис папір. Притулившись до обори, лис вклонився всім у дворі, далі витяг з рота лист і розкрив свій вчений хист. Всім джентльменам і всім ледям з канцелярії я приніс універсал. Справедливий гнів і шал вкарбував тут наш правитель, благодійник і навчитель. Він рябковій барану оголошує війну. Завтра вранці, о четвертій, хтось зустрінеться зі смертю. Як указ і лист велить, проти вас стоїть ведмідь. Вовк, окривджений, побитий, і кабан, і лис Микита, це мене давно так звуть. Прощавайте, час у путь. О, забув сказати ще слово, бій призначено в діброві, де колише дуб віки, де в дзвіночки б'ють струмочки. Тяжко буде біля дуба і рябкові, і рахубі. Чи у вас знайдеться рать? Умирать, так всім вмирать. Знає хитрий лис Микита, як дрібноту укусити? Хто ж прийде на бій із них? Вже нема таких дурних. Він на півня глянув ласо, качур теж солодке м'ясо, І зітхнув підступний лис, Та й з бумагою у ліс. У оборі стало тихо, Кожен чув, надходить лихо. Що ж робити, яка буде тактика рябка? Чи тримати оборону, чи ударить всім загоном, як ударить, як почать, щоб злякать ведмежу рать? Зажурився наш Рахуба, продірявлять завтра шубу, жаль себе і жаль малят. Бач, який вовцю гакат. Та що буде, те і буде, до останку битись буду. Як вже гинуть, то в бою, вовка ж рогом підкую співне мурчик сів і плаче, а його втішає качур Як гуде гримить гроза, то поганий друг сльоза. Хоч нас сили і маленькі, всі у бій підем раненько, нападемо на розбишак так, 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 так. Хто за це, а хто супроти? Я за це, ожив наш котик, півень гребенем тріпнув. Я без вас ніде не був. Відлягло рябко від серця. Не злякались, друзі герцю, Думай, мисли день і ніч, як важку зустріти січ. Саме в цю нелегку пору нагодив лісник із бору, а за ним ішов слідом красень лось. Він з лісником вже давно приятелює навіть інколи ночує біля стогу чи стіжка на подвір'ї лісника. Ось тоді, на вищий рівень, забирався поважно півень. Звірю він сідав на ріг і пишавсь, як тільки міг. Ще й прибріхував ми з лосем біля зрубу трави косим, вже сінця згребли стіжок, лось від мене, ні на крок. як пройшов лісник подвір'я, то побачив птицю із звіра облягла тяжка печаль. Хто ж лихий заніс нам жаль? Чи не вдерся хтось із лісу. Бо полісся це полісся, і вже руки лісника гладять нашого рябка. Ти чогось сумуєш, друже? Чи втомивсь, чи занедужав, чи прочумався хапець і удерся до овець? Розказав усе толково наш невтомний лісникові і зажурився собі ураз. Невелика сила в нас. Посміхнувся лісник добряче. Все це так. Чому ж, одначе славних друзів ти забув, я про них слівця не чув. От чого ніхто і досі не побіг із вас до лося, і до кізок, до зайців, до синичок, до щеглів. Кажуть, силу ломить сила, тож берись мерщій за діло. Воювать так воювать, дружно бити вовчурать. рать. рані ранок. Тіні сірі, скоро, скоро вже чотири. Войовнича в лісі рать жде наказу воювать. Всі зібрались біля дуба, всі паюють вже рахубу, бо в жилавого рябка якість м'яса не така. Шерсть в рахуби дуже гарна, не змісіть її намарно. Попереди всіх кабан. З шерсті я зроблю жупан. Ще й свинія помаленьку вичу кофту і сукенку, Наведе свиня ажур і поліза до баюр. Шерсть згодилась би лисиці. Не лисиці а вчеці, так гарикнув люто вовк, що відразу лис замовк. Лиш ведмідь годинник слуха, приладнав його до вуха. Як ударить перший дзвін, то останнім стане він Для рябка і для рахуби. От і дзвін ударив любо, та здригнувся ведмідь чогось, в лісі трапилося щось, в лісі трапилося щось. Тупіт, гук, лементування, спів страшний, страшне гарчання, лось поблизу вже кричить Де ведмідь, а де ведмідь? Хтось злетів над деревами, він під нами, він під нами, кулемет озвався. Так-так, бийте, бийте, розбишак. Хай ведмідь іде на м'ясо, кабана ж будуть ковбаси. Так, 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 З переляку вовк закляк. Військо йде на нас велике, скільки зброї, скільки крику не витримує земля. Та й гайнув з лісів поля. А ведмідь махнув на дуба, з переляку нову шубу на гіляках розідрав, ще й годинник з вуха впав. Хто ж йому оплатить втрати, нащо біг він воювати? Це провчить вовчицю слід, що зведе ведмежий рід. Де ж подітись кабанові? Я торішній лист в діброві, От забрав з кабан у лист, тільки з листу видно хвіст. І тремтить, щоб на ковбаси не пішли його запаси. В нього ж сала пудів сп'ять, нащо дурню воювать? А хитрющий лис Микита та й не знає, що робити, то заліз у бурелом, вкривши голову хвостом. Лису теж тепер не з медом. Нащо він зв'язався з ведмедем, щоб не стратити свій вік, перейти б на другий бік. А на галя вододуба вже йдуть рябко, рахуба. Мурчик, півень, качур теж, за ведмедем півню стеж. Та шукайте курохвата, що націливсь на ягнята, Щоб костями ворог ліг, я вгачу у нього ріг. У цей час комар носати, що уміє тільки ссати, Кабана шпигнув у хвіст. Ворухнувся хвіст і лист. Зміркував наш кіт, що в листі сірі миші завелися, та й схопив у зуби хвіст, а кабан у крик, у виск. Бо здалося бідуласі, що піде він на ковбаси, та й гайнув кабан у ліс, осипає сала лист. З переляку Мурчик, любий, опинився на мить на дубі. Як злякається ведмідь, по гіляках вниз летить. Та на лиса обірвався. Лис подумав, що впіймався, завищав, що він не він, що прийшов він на поклін в славний табір перемоги. Так ведміть його за ногу І за собою поволік, вкорочу тобі я вік. А друзяки наші щирі посміялися у міру, та й гарненько, любо, миром подались до лісника. От історія яка. Кінець. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!